Міністерство освіти надалі буде продовжувати підтримувати всі види спорту і буде вболівати за кожну з вас. Перемога! Просити народного депутата України, чемпіона світу, чемпіона Європи, олімпійського чемпіона та призера з греко-римської боротьби Жана Боленіка. За оплески. Друзі, мені теж дуже приємно сьогодні тут знаходитися. Я навіть полишив Верховну Раду, тому що зараз у нас там година запитань до уряду. Уряд почекає, а вас треба провести. Ви знаєте, ви зараз в такому віці і в такий період знаходитеся, коли треба отримати задоволення від того, чим ви займаєтеся, і саме через це задоволення йти до ваших перемог. Я думаю, що це така перша суттєва сходинка на шляху вашого встановлення як майбутніх олімпійських чемпіонів, майбутніх чемпіонів світу, майбутніх чемпіонів Європи. Але ця сходинка дійсно дуже важлива. Я вам хочу побажати, щоб ніякі травми, ніякі незгоди вам не заважали досягти ваших результатів. Я хочу побажати, щоб постійно з вами були порядні люди, тренери, підтримка, батьки, які дійсно, без цієї підтримки дійсно важко щось показати. Тому що коли ти один, це важко. Ось, і я хочу побажати вам на цих змаганнях, а вже ж, щоб перемагали саме українці, саме ви. Тому що нам потрібні перемоги. Ось, і є якби девіз «Нехай перемагає найсильніший». В цей раз я хочу сказати, нехай перемагають українці. Перемог вам і удачі великої. Чудові слова, ваші облески, Жан Беленюк. Ну і тепер облески мають точно не вщухати, тому що запрошується очільник організації, яка безпосередньо представляє Україну на всесвітніх учнівських іграх. Президент Української федерації учнівського спорту Роман Греба. І ще ваші облески, друзі. Добрий день, дорогі батьки, дорогі тренери і наші найдорожчі українські атлети і атлетки. Ви боролися, ви йшли до цього дня дуже довго. Були сльози, було відчай, але було шалене бажання перемагати. І от ця перемога привела вас сьогодні сюди, до Києва. Ви знаєте, якщо ви вірите у знаки, то подумайте дві речі. Ви сидите на Олімпійському стадіоні, а навпроти вас олімпійський чемпіон. І що це значить? Що ви всі будете олімпійськими чемпіонами. Тож перемог вам, друзі! Шановні учасники, тренери, батьки, ви знаєте, після довготривалої перерви ми повертаємося до учнівських міжнародних змагань. Це дуже класно, дуже круто. І сьогодні ми зібралися на Олімпійському стадіоні для того, щоб побажати нашій команді вдалих виступів. Це перші змагання всесвітні до 15 років, в яких планують брати участь представники 35 країн, близько 3000 учасників. Наша делегація, наша команда, вона велика, включає 14 видів спорту, 250 учасників із 14 видів спорту, тому це такі міні-олімпійські шкільні ігри. Ви знаєте, коли були Олімпійські ігри, ми разом всі вболівали за Жана, який сьогодні тут з нами, і він виборов цю медаль непросто, маючи проблеми. І тепер Жан буде вболівати за нас. І всі олімпійці, які були, будуть вболівати за нас, за нашу збірну. І я впевнений, що ми гідно представимо державу на такому всесвітньому шкільному форумі. Удачі нам! Дякую! Ваші обласки! Країні! Ну що ж, облески всім вам! Дійсно, дуже скоро ця збірна, ці герої і героїні учнівської спортивної України будуть представляти, відстоювати честь нашої країни і обов'язково перемагати. Тому, друзі, ви великі молодці, ви дійсно маєте велике майбутнє, і ми впевнені, що разом з вами матиме велике майбутнє і Україна. Тому, друзі, ми
можемо фотографуватися, ще є час на селфі для інтерв'ю, тому що ви вже спортивні зірки і все тільки починається.